Астрологічний прогноз на 16 листопада. Овен. Сьогодні варто уважно поставитися до свого здоров'я. Не слід перенапружуватись, метушитись, братись за кілька справ відразу. Спокійний відпочинок з книгою, помірне заняття улюбленим видом спорту, спілкування з близькою людиною дадуть необхідний запас міцності вашому організму і наповнять його зарядом бадьорості для подальших звершень. Тілець. Несприятливий день для ділових операцій. Постарайтеся утриматись від зустрічей зі знайомими і контактів з партнерами. Саме в цей день нові знайомства матимуть негативні наслідки. Уникайте грошових вкладень. Вигода оманлива. Близнюки. Несприятливий день для досягнення поставленої мети. Вивчення наук і ремесел. Уникайте ризикованих фінансових операцій. Ділові зустрічі не принесуть очікуваних результатів. Постарайтеся переключитися зі своїх проблем на допомогу друзям, близьким, дітям. Рак. Єдиною неприємністю цього дня може стати сварка з людиною із близького оточення. Постарайтеся проявити мудрість і такт, щоб конфлікт не розгорнувся надовго. Якщо є можливість, проведіть цей день на свіжому повітрі. До кінця дня ви зможете позбутися від безпричинної тривоги і незадоволеності. Лев. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії. Перетворення космічної енергії зажадають обмеженості і уваги при виконанні будь-якої справи. Сьогодні несприятливі комерційні операції, легковажні обіцянки, непродумані витрати, можливі проблеми з майном. Діва. Цей день сприятливий для зміни форми діяльності, творчості і початку нових справ. Творчі та ділові контакти в недалекому майбутньому принесуть багато користі. З близькими людьми та колегами ви відчуєте взаєморозуміння, посилиться інтуїція і дар передбачення. Вірогідні віщі сни. Терези. У вас накопичилось багато домашніх справ, але відмовтеся від домашньої роботи в першій половині дня. Присвятіть цей час прогулянкам і невеликим подорожам, або займіться самоосвітою. Не робіть остаточних висновків. Оточіть любов'ю і увагою свою половинку. Те ж саме ви отримаєте у відповідь. Скорпіон. Сьогодні можливі різкі зміни настроїв. Ваше небажання прислухатися до оточуючих людей – може породити внутрішнє напруження, натягнутість і відчуження в стосунках. Вам піде на користь духовний розвиток. Стрілець. Сприятливий день для фізичних навантажень і активного відпочинку. Ви з усім впораєтесь. Жінкам-стрільцям любов до подорожей і відсутність звички сидіти вдома створить проблеми у відносинах з партнером. Чоловікам-стрільцям слід утриматися від легковажного ставлення до свого здоров'я та порожніх обіцянок. Козиріг. День покаяння, пробачення образ. Ви відчуєте прилив енергії. Уміння знайти вірне рішення проблем і наполегливість у досягненні мети принесуть успіх. Зірки настільки сприяють вам, що будь-які справи вдаватимуться з першого разу. Водолій. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Не виключено, що сьогодні доведеться відправитися в ділову поїздку або подумати про розширення бізнесу. Вас чекає успіх. Ваші неповторність і нестандартний погляд на речі можуть здивувати людей, навіть добре знаючих вас. Риби. День несприятливий для початку нової діяльності – укладання угод. Рекомендується утриматися від привабливих пропозицій, відкласти справи і проблеми, з якими зараз не можете впоратися, до кращих часів. Це був астрологічний прогноз на 16 листопада.